Программа є те, що вона не дублює державні програми, а навпаки розширює їх. Під дію програми на сьогоднішній день підпадає 36 тисяч мешканців нашої області. Програма реалізується за 47 напрямками і обхватує 11 пільгових категорій. На вирішення заходів програми, на їх забезпечення в поточному році в обласному бюджеті було спрямовано 114 мільйонів коштів. На сьогоднішній день вже на реалізацію програми фактично спрямовано і направлено 101 мільйон коштів з обласного бюджету.